волонтери Вижниці, проявивши свою ініціативу, свій патріотизм, виконали дуже великий об'єм робіт, і сьогодні символічний міст, який з'єднує Буковину із Галичиною, перекрашений національні кольори, національні орнаменти, національні вітання. І це зробила наша прекрасна молодь Вижниці, волонтери Вижниці. Дозвольте їм поаплодуємо, я їх запрошую, а пару слів хочу сказати і символічно передати цей міст місту Людмилу Мацюк. Прошу всіх. Доброго дня. 2 місяці тому ми, активісти Вижниці, зібралися і об'єдналися в тому, в думці з тим, що потрібно щось зробити гарне і корисне для нашого міста. Підхопивши патріотичну хвилю, ми вирішили перефарбувати міст, що з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області, у кольори національного прапора. У це мало хто вірив. Це було дуже важко, але ми об'єдналися і завдяки підтримці усіх людей, усіх небайдужих, ми це все ж таки зробили. Ви не просто помалювали, ви занесені в Книгу рекордів України. Ви тепер дали ту планку, яку будуть долати інші населені пункти нашої України. Адже Книга рекордів України своїм дипломом фіксує рекорд Вижницької громадської організації «Волонтери в Вижниці». У зв'язку з встановленням рекорду України в категорії «Розміри» найбільший міст, розфарбований в кольори державного прапору України. Параметри споруди – маса 800 тонн, довжина 354 метри, довжина перил 760 метрів, висота 7 метрів, витрачено 1,5 тонни фарби. Також на мості будуть нанесені буковинські та галицькі народні орнаменти, оскільки міст з'єднує Чернівецьку і Івано-Франківську області України. Рекорд встановлено з метою підтримки всеукраїнських акцій на збереження цілісності, суверенітету та незалежності України. Місце фіксації рекорду Україна, місто Вижниця, дата 14 жовтня 2014 року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнень як рекордів України і світу і виступає свідченням загального визнання. Головний редактор Книги рекордів України Оксана Сніцарук, я з гордістю вручаю вам цей сертифікат.